Я почну все-таки з досягнень, тому що вважаю, що закон про вищу освіту є великим досягненням. Ми його почали робити у 2012 році, ще перебуваючи в опозиції. Ліля очолила цей процес, багато людей були співавторами цього процесу. Цей закон є прогресивний. Він дав вищим навчальним закладам адміністративну автономію додаткову, фінансову автономію. Вперше ви тепер можете відкривати рахунки, банківські рахунки не в державному казначействі. Ми повністю затвердили новий перелік галузей знань і спеціальностей. Тобто він багато що зробив, в тому числі і реформували систему зовнішньої незалежної тестування. Цей закон зараз потребує тільки імплементації. В тому числі імплементації в питанні держзамовлення, і ми це зробимо. І ми зробимо схему «Гроші ходять за дитиною». Нехай отримують ваучер і нехай самі вибирають вищий навчальний заклад. І треба відмовлятися від цієї совєтщини. Друге питання, що стосується стипендії. Ми так само в законі передбачили стимули для кращих студентів. Чим краще ти навчаєшся, тим більшу стипендію ти отримуєш. Четверте, це агентство по оцінці якості освіти. А як? Ми по-другому не збудемося вищих навчальних закладів, які друкують дипломи. Я підкреслюю, друкують. 76 навчальних закладів завдяки зусиллям і міністерства, і громадськості в цілому вже зараз припинили своє існування. І якщо ще 76 припини, нічого не зміниться. Зміниться тільки в кращу сторону. Ми тоді зможемо концентрувати фінансові і бюджетні ресурси на те, щоб розвивались ті, які здатні давати освіту. Окремо я хотів би зазначити питання якості професорсько-викладацького складу, яка також потребує серйозної уваги, надто серйозної уваги. Чудово знаю, що відбувається в вищій освіті. Тому є прохання до вищої освіти взяти те, що вже зроблено, той закон, який прийнятий, можливо, підказати, що, що необхідно змінити, і імплементувати цей закон. Друге питання, яке набагато складніше, як на мене, ніж вища освіта, я це змушений визнати, це середня освіта. Тому що ми збудували стіну, не маючи фундамента. Починаючи з виборності директорів шкіл, вас в 92-му році обрали, в Києві зараз обрали 22, здається, директора, чи 24 на відкритому конкурсі, 24 директора. Другий експеримент буде в Чернівцях, це треба розповсюдити в цілому на всю Україну. Друге, що стосується і фінансової незалежності школи, як це не дивно, директори шкіл кажуть про те, що дайте нам можливість самостійно витрачати ці кошти. Третє, що стосується IT, пане президент, я вам доповідаю цифри. Значить, на те, щоб потратити кошти на один комплект підручників для однієї сім'ї, в середньому на одну дитину, мінімум це 1050 гривень. Мінімум. На рік. Я запитав у Геннадія Григоровича, скільки коштує самий дешевий планшет. Самий дешевий планшет коштує близько 2000 гривень. Тобто це означає, що цей планшет окуповується за 2 навчальних роки. Окрім цього, в цей планшет піде розклад. В цей планшет піде так, як в американській системі навчання, спілкування з батьками, спілкування з вчителями, отримання інформації про те, як навчається твоя дитина, і в тому числі і відправка цієї інформації від батьків з приводу того, які є проблеми в тому чи іншій, в тій чи іншій дисципліні. Тому нам треба так само приймати правильні і сміливі політичні рішення. Ми не закриваємо школи. Ми створюємо якісну систему освіти. І ми відкриваємо для цих дітей можливість, щоб вони здали ЗНО. І наостанок по ЗНО. Я скажу свою позицію. Взагалі навіть немає дискусії про ЗНО. Воно було, воно є і воно буде. Іншої системи вступу до вищих навчальних закладів не буде. Ну, принаймні, при цьому складі Кабінету міністрів.